Німеччина вимагає доказів щодо подій 25 листопада, коли Росія захопила українські судна та військових в Азово-Керченській акваторії. Адже, за словами міністра оборони Німеччини Урсули фон дер Ляєн, обставини інциденту досі не є повністю зрозумілими. Водночас вона, а також міністр закордонних справ Німеччини, закликали Росію відпустити українських моряків та повернути кораблі. Велике досягнення цивілізації полягає в тому, що ми навчилися мирно вирішувати конфлікти між країнами завдяки міжнародному законодавству та верховенству права. Кремль неодноразово порушував ці правила за останні роки. У цій ситуації як Росія, так і Україна мають працювати задля деескалації. Захоплені кораблі та моряків потрібно звільнити. Також Україна має показати, як саме розвивалися події. Росія має забезпечити вільний прохід водою. Звичайно, ми також обмінялися думками з приводу ситуації в Україні та мінського процесу. Нещодавні загострення в Азовському морі чітко показали, що анексія Криму була не тільки порушенням міжнародного права, але також є проблемою для всіх нас у Європі. Тому Росія має якнайшвидше повернути захоплені кораблі та людей. Ми також очікуємо, що обидві сторони теж мають внести відповідний внесок у деескалацію. Це також був меседж Європи у вчорашньому засіданні Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Напередодні міністр закордонних справ України Павло Клімкін повідомив, що в МЗС зібрали іноземних послів. Їм по хвилинах довели, що росіяни атакували українські військові кораблі без жодних підстав, оскільки українські моряки свідомо робили все, щоб їх не звинуватили у провокації.